Понад рік стояв на ремонті. В тролейбусному управлінні похизувались. Вдалось випустити на лінію рогатого після капремонту. Проте зробили це лише, аби створити видимість ефективного керівництва. Тему продовжить моя колега. За рік у ЧТУ змінились 3 керівника. Кожен обіцяв навести лад та вивести комунальне підприємство з кризи. Двоє попередніх змогли втриматись на посаді по 6 місяців кожен. Новопризначений керівник підприємства Володимир Мунтян за 2 місяці зміг невдало закупити аптечки для тролейбусників, які не відповідають чинним нормам, а також похизуватись капітально відремонтованим 347-м тролейбусом. Проте не встиг рогатий повноцінно попрацювати на лінії, як знов опинився в ремонтному цеху. Ось така вона альтернативна реальність, коли свідомо знищувати комунальне підприємство і звільняти фахових працівників, то й попіаритись до пуття не виходить. Залишається сподіватися, що анонсований ЧТУ, капітальний ремонт ще 2 тролейбусів, не зазнає такого ж фіаско, як і 347-й, що мав курсувати на маршруті номер 1. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.